Віктор Флентін – один із організаторів сьогоднішнього забігу. Каже, події того дня пам'ятає донині, бо був одним із тих, хто ніс олімпійський вогонь. Це для нас пам'ятна подія. Сьогодні ви бачите, що зібралися люди, які безпосередньо приймали участь в естафеті Олімпійського дня. Сьогодні присутні як факелоносці, так і ті люди, які супроводжували в екскорті. В екскорті в населених пунктах бігло 22 чоловіка. Чому саме така кількість? Бо це були 22-й Олімпійські ігри. Стартували сьогодні із Майдану Незалежності. Віктор Флентін говорить, що не випадково. Ми якраз знаходимося в тому місці, де були два заключних етапи, які проводилися в місті Хмельницькому. Тут є присутні люди, які були на самих відповідальних етапах. Факелоносець Володимир розповів, що його спортивна кар'єра розпочалась саме із Олімпійських ігор. 40 років назад мені було 20 років, я студент Хмельницького технологічного інституту побутового обслуговування. На той час чемпіон України з легкої атлетики. Мені доручили перший етап міста Хмельницького, вносити в місто Хмельницький вогонь. Мурашки по тілу. Все Хмельницький вийшов, таке враження було. Переглядаємо зараз фотографії, це просто неймовірно. Зараз таке неможливо, мабуть. Люди не вийдуть і не будуть так вражені. З таким задоволенням, з таким ентузіазмом. То незабутні хвилини, секунди. Цей забіг – це можливість поспілкуватися із олімпійськими друзями, каже один із учасників Микола Хоружий. Сьогодні, коли мені сказали, що я маю таку нагоду тут поспілкуватися зі своїми друзями спортивними, я йшов, як завжди, на роботу і написався вірш, який присвячений цій події знаменній. «З тобою було це, кажу, душі знов свято доторкнулось, і знов я з факелом біжу». Вертаюсь, мов, спортивну юність. Катерина Шевчук, Владислав Васильчик, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.